Щороку в Одесі фестиваль «Усі ми діти, твої Україно» збирає талановитих дітей з усіх куточків країни і за кордону. Серед серйозних тем і завдань організатори конкурсу називають участь в ньому дітей із зони конфлікту на Сході. Для мене, як для мами, як для жінки, це звичайно жахливо, коли діти розуміються на зброї, маленькі хлопчики і дівчатка, і тут вони одягають гарні національні костюми, співають красиві українські патріотичні пісні, ну душа розривається від щастя. Співочий десант за участі переможців і лауреатів фестивалю прийняв на своєму борту фрегат українських військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний». Знаючи, що ми будемо мати таке грандіозне свято, ми домовилися, щоб приїхати і, звичайно, на наш флагман, на наш такий унікальний фрегат, який є флагманом нашого військово-морського флоту України, для того, щоб чисто символічно, по-перше, побувати, це є за честь для кожного українця сьогодні. І, звичайно, прийти із своїми піснями, з гарними привітаннями, з настроєм великим і великою вдячністю за те, що вони у нас є. Одним із кращих цьогоріч журі визначило представниць Сходу і Заходу країни – юну співачку з Краматорська Аліну Анохіну та хмельничанку Катерину Данілкович. Крім головної мрії здобути перемогу, в них справдила ще одна – побачити, де і як несуть службу захисники наших морських рубежів. На такому справжньому кораблі я вперше. Дійсно, вражень дуже багато, тому що це була моя така маленька мрія – потрапити на справжній корабель. І пофартило так, що з екскурсією. Екскурсія також дуже чудова, дуже вражаюча. І, звичайно, дуже приємно виступати для таких великих людей, для цих моряків, які служать во благо Україні, во благо народу. Ми дуже молимося Богу, щоб вони поверталися додому живими, здоровими і щоб в їхніх сім'ях завжди панувало благополуччя і спокій. Окрім переможців фестивалю, гостями Гетьмана Сагайдачного стали композитор Олег Марцинківський, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька та організатор конкурсу Любов Горват. Я коли сюди зайшла, я відчула, що можна бути спокійним, коли лягаєш спати, тому що тут нас хочуть і можуть охороняти. Діти це пропускають через душу, через серце. Я думаю, що ми виховуємо патріотів України. І коли ми почули, що є така можливість наш фестиваль, скажімо так, представити нашим передовій частині морського флоту України, ми з радістю запросили сюди на концерт учасників самих кращих. Для особового складу фрегата і Західної військово-морської бази такі зустрічі – це підтримка, яку вони відчувають. А концерти на борту корабля – можливість культурно відпочити під час несення служби. Наче очі світить зоря, благаю, прийди любов, наче руки сильна земля. Ми для них провели поверхневу екскурсію по борту нашого корабля, по фрегату «Гетьман Сагайдачний». Розказали про життя та побут військовослужбовців, показали наше озброєння, яке ми маємо. От вони, в свою чергу, подарували нам невеликий концерт. Нам дуже приємно, що в такий час до нас велика кількість людей, лауреатів, народних артистів України завітало. Військовослужбовці пам'ятають, що вони потрібні, що їм приділяють увагу, що таким чином вони мають невелику змогу відпочити, набратися великої кількості позитивних емоцій та заряду на наступний вже тиждень бойової підготовки. Що душа моя співає, просто пілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Ми всі військовослужбовці Західної військово-морської бази і фрегата «Гетьмана Сагайдачний» дуже вражені таким прекрасним концертом, який нам сьогодні представляють і народні артисти України, і дітки-учасники пісенного фестивалю. Ми надзвичайно вдячні, для нас це дуже важливо, адже це покращує наш морально-психологічний стан, підвищує наш дух національний, патріотичний. Дуже щиро вдячні за таке яскраве дійство.